Російська військова вантажівка переїхала школярку на пішохідному переході у Сімферополі. Це сталося біля місцевої школи номер 8 на вулиці Безпалова. Дивом дівчинка вижила, але має численні перелами. Минула троща з бровини російських військових на КАМАЗі сталася місяць тому на трасі Красноперекопськ-Сімферополь біля села Ішунь. Вантажівка врізалася в легковика, внаслідок чого загинули 5 людей. Серед них 2 жінки та 3 дітей. Виробничий центр безпілотників у Севастополі почнуть будувати не раніше, ніж за 3 роки. Такі надії висловив так званий проректор з інновації загарбаного росіянами Севастопольського державного університету Сергій Дудніков. У 2026 році він розраховує на серійне виробництво севастопольських апаратів. До того часу, упродовж 2 років, окупанти розраховують на завершення розробки безпілотників, зокрема так званих транспортних. Кількома місяцями раніше гауляйтер Севастополя Михаїл Розважаєв обіцяв зробити місто центром виробництва безпілотних апаратів і розробки морських безекіпажних човнів. Сам так званий Севастопольський державний університет уже понад півроку вчить керувати бойовими БПЛА. В окупованому Севастополі заборонили використання піротехніки, доки діє середній рівень терористичної загрози. Гауляйтер Михаїл Розважаєв дозволив лише хлопавки, бенгальські вогні та фонтани холодного вогню. Скасовано також усі святкові заходи через буцімто побоювання терактів. А от чи убезпечить заборона фейерверків від прильоту Storm Shadow чи приходу морських малюків, окупаційна влада не уточнила. Росіяни відновлюють бонові загородження, пошкоджені штормом у Криму. При вході до Севастопольської бухти вже відремонтовано перший ряд загороджень від безекіпажних човнів, розповів речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Біля Керченського мосту за роботу ще не бралися. Тамтешні загородження негода зруйнувала повністю, підтвердив Плетенчук. Навколо Керченського мосту можу лише підтвердити, що їх було повністю зруйновано. Там, скоріш за все, зараз так само триватимуть роботи з відновлення цього бонового загородження. Навколо Севастопольської бухти так само було зруйновано. Ворог один ряд вже відновив цих бонових загороджень. Тобто борються з наслідками негоди, в першу чергу саме по військовій інфраструктурі, тому що цивільна інфраструктура насправді постраждала ще більше. Так звані бонові загородження російські окупанти використовують для захисту найважливіших військових об'єктів у Криму. Ними захищаються від атак українських безекіпажних човнів. Такий захист фіксували при вході до Севастопольської бухти, де тримається частина Чорноморського флоту, та поблизу Керченського мосту. З 800 мільйонів до 6,5 мільярдів рублів зросли попередні збитки після шторму у Севастополі. Окупаційна влада очікує на гроші з Москви, щоб почати відновлення зруйнованого покриття на Графській пристані та іншого потрощеного майна. Тим часом видатки можуть рости і надалі. Окупаційна влада рапортує про ударні темпи відновлення після шторму. Мовляв, без світла лише 547 людей. Але жителі Кіровського, що в чи не найбільш постраждалому Чорноморському районі, кажуть, що це брехня. Бо й самі вже тиждень без електрики. Навіть записали колективне звернення до окупаційного глави Криму Сергія Аксьонова. Ваше поручение об устранении всех неполадок с электроэнергией не выполнено. По информации главы администрации Черноморского района Писаревой, в районе работает 10 бригад. Но где эти бригады? Никто не видит и не знает. Вас обманывают и нас. Просим от вас помощи.
Сам Аксьонов нарахував збитків на майже 40 мільярдів рублів. Найбільше постраждали узбережжя півострова. Хвилі розтрощили набережні в Ялті, Алушті, Євпаторії, Феодосії, Керчі, Судаку, безліч кафе і крамниць вздовж берегової смуги. Потужний шторм, що ударив по Криму 26 листопада, проголосили найруйнівнішим за багато десятиліть. Швидкість вітру досягала 140 км на годину, і це вкупі з 6-метровими хвилями. Стихія забрала життя 5 жителів Криму. Також нарахували 12 постраждалих. За нібито зловживання свободою інформації покарали кримсько-татарського правозахисника Абдурешита Джепарова. Окупаційний Білогірський суд оштрафував його на 40 тисяч рублів, інформує Кримський процес. Як повідомила правозахисна організація «Зміна», суть звинувачень полягає у тому, що Абдурешит Джепаров нібито адмініструє сторінку ініціативи «Крим ГАЄС», яка публікує огляди порушень міжнародного права в окупованому Криму та оперативно повідомляє про порушення прав людини на півострові. Крім того, проти Джепарова порушено адміністративну справу через нібито дискредитацію російської армії.